Мої вітання всім глядачам на парламентському проєкт «Політика.UA». Сьогодні рішення про санкції щодо російських інтернет-сервісів обговорюємо із гостем нашої студії. Вітайте, це експерт у сфері інформаційних технологій Олександр Ольшанський. Пане Олександре, я вас вітаю. Доброго дня. Отже, стосовно цього рішення, яке було ухвалено на засіданні Ради національної безпеки та оборони, згодом підтриманий президентом України, як ви сприйняли саму новину? Я так вважаю, що це рішення зараз недоцільне. Я маю на увазі рішення про блокування мережі ВКонтакті та Яндексу та Mail.ru. Тобто я не торкаюся економічної складової, бо економічна складова, на мій погляд, доцільна. Але не потрібно змішувати економічну складову і блокування ресурсів. Це досить різні речі. Ну тут я хочу процитувати ваш Фейсбук. Ви написали, що з точки зору інформаційної війни спроба блокування ВКонтакті – це капітуляція з піднятими руками. Прокоментуйте свою думку. Ну так, якщо ти відводиш свої війська з поля бою, то це капітуляція, це не перемога. Тобто, війна інформаційна – це війна за мізки. Тобто її не можна виграти, забороняючи. Її можна тільки програти, забороняючи. Ну, так само її колись програв Радянський Союз, коли він забороняв «Голос Америки». Справа у тому, що ми таким чином визнаємо, що забороняти це було правильно. Тобто і Путін робив правильно 3 роки, що він забороняв українські ресурси. І ми даємо у цій інформаційній війні такий аргумент тій стороні, що у вас теж така ж хунта, як у нас, тільки перемогли інші. Ну, це погана річ. І треба пам'ятати нашу історію і історію інших країн. Тобто, забороняючи, ми не можемо виграти інформаційну війну. Це, може, було б доречне у березні 2014-го. А чому, до речі, чимало запитань стосовно от дати, чому саме зараз? 3 роки назад це рішення було б більш ефективним? Дивіться, якщо б ми це зробили у березні 2014-го, а відмінили у серпні 2014-го, це було б чудово. Чому? Тому що у березні 2014-го ми, як би казати, в інформаційній війні ми програвали 10 до 1. Але у 2016-му це вже був паритет. Тобто, якщо інша сторона будує якусь віртуальну реальність, а ми кажемо правду і ми маємо факти, то ці факти поступово-поступово вони доводять те, що ми кажемо. І інша сторона повинна все... весь час збільшувати, накопичувати цю брехню. І це коштовно, це досить така велика робота. І вони не зможуть це робити нескінченно. Це неможливо. Тобто, якщо ви хочете, якщо правда на вашому боці, то час працює на вас. І час працював на нас 3 роки. І якщо ви подивитесь ті ж ВКонтакті чи Фейсбуці, ви самі зрозумієте, що зараз ситуація зовсім не та, яка була у 2014 році. Зараз так просто нам вже лапшу на уші не повісиш. Ну, тобто це поле бою, так, на якому можна було... Так. Можна так. було проводити. До речі, коли СБУ каже, наприклад, що ВКонтакті були антиукраїнські групи, антиукраїнські пабліки, так, були. І в Фейсбуці вони є. Але де були найбільші проукраїнські пабліки? Де вони були? Вони теж були ВКонтакті. Тобто це поле бою. От, до речі, стосовно ще одного аргументу, це тотальний контроль російської ФСБ. От тут ви наводите приклад, що якщо говорити вже про це, то варто згадати і про, приміром, мобільних операторів, які, як мінімум, 2 з найбільших в Україні контролюються російським капіталом. Тобто ця версія також виглядає перебільшеною. Дивіться, щодо безпеки. Безпека даних, тобто даних користувачів, таке інше, це така дуже складна річ. По-перше, ми маємо інші точки витоку цієї інформації. Мобільні оператори, банки, таке інше. По-друге, мобільні додатки в Android чи в iOS. Вони можуть збирати дані, ми не знаємо, чиї ці додатки. І
Частіше за все, так. Це можуть бути ігри якісь, ну, будь-які додатки. Тобто це інша зовсім річ. І тут, скоріш за все, нам потрібно розуміти таку річ, що світ змінився. Тобто наші дані, вони доступні. І це байдуже, чи вони знаходяться у ВКонтакті, чи вони знаходяться у нашому телефоні, вони доступні. Нам потрібно це просто враховувати у своєму житті. Пане Олександре, а от стосовно версії, яка була озвучена все ж таки українською владою, можна припустити, що вона справжня, відрізняється від офіційної, чи все ж, чи можливо вона більш звужена для громадськості? Дивіться, я не можу це пояснити. Я вважаю, що війна, в тому числі інформаційна, це дуже професійне заняття. І треба мати фах, якщо ти щось робиш, треба прораховувати якісь наслідки. Тобто зараз я бачу, що ми втягуємося в таку дуже-дуже небезпечну історію. Тобто як інтернет так побудований, що будь-який фільтр коштує в мільйон разів дорожче, ніж які засоби, щоб його обійти. І ми втягуємося у цю гонку, і ми не можемо бути там переможцями. Навіщо ми це робимо? Тобто це пройшли і Китай, і Росія, і навіть Білорусія поряд з нами. Ну давайте подивимось, що в них. Навіщо ми це робимо? Якщо ми хочемо знизити рівень присутності наших громадян у цьому ж ВКонтакті, то ми повинні були 3 роки працювати з пропаганди цього, працювати з навіть у школах, з дітям розповідати про безпеку в інтернеті, вчителям розповідати про безпеку в інтернеті. Ми можемо це зробити і ми повинні це зробити. А зараз ми отримуємо 20% там звуження аудиторії ВКонтакті, а заплатимо за це дуже-дуже багато. Чому? Навіть з воєнної точки зору. Чому ніхто не говорить і не вважає за реальним виконання, 100% виконання цього рішення? Суто технічно це неможливо зробити? Ні. Так побудований інтернет. Тобто він з самого початку був побудований таким чином, щоб витримати світову війну. Тобто інтернет технічно так зроблений, що якщо ви щось бажаєте зафільтрувати, то ви витрачаєте, це як ви витрачаєте величезні гроші. Це я пояснюю так. Коли почали робити пушки, гармати, так, то перестали будувати кріпосні вали. Чому? Не тому, що не можна побудувати вал, який не проб'є гармата, а тому, що це у 1000 разів дорожче, ніж зробити гармату. Тобто інтернет – це така, фізично, це така середа, де можна тільки нападати. Тобто не можна сидіти в обороні. Певно, що ви мали можливість побачити ці повідомлення, які вже надіслали своїм користувачам згадані нами мережі. Зокрема, це зробили і ВКонтакті, і Mail.ru. Саме інструкції стосовно того, як обійти цю заборону. Це взагалі небезпечніша річ, бо якщо зараз мільйони людей встановлять у себе ці додатки, VPN і так далі, ми вже не знаємо, чиї ці додатки. І вони отримують доступ не до маленької частини трафіку, який йшов в ВКонтакті. Вони отримують зараз доступ до усього трафіку цих користувачів, якщо вони повстановлюють ці VPN і так далі. Тобто бажаючи щось буде проконтролювати, держава ще більше втрачає. Браузер зараз ставлять усі. Чому? Бо він автоматично обходить ці блокування. А взагалі він отримує весь ваш трафік, бо ви тепер ви будете ходити через Яндекс браузер, і що далі? Ну тобто безпека – це складна річ. Не можна приймати на війні, взагалі не можна приймати емоційні рішення. На війні немає політичних і емоційних рішень. Тобто є рішення, які наближають вас до перемоги, або всі інші. І це рішення не наближає нас до перемоги. Пане Олександре, це не тому, що я люблю ВКонтакті. Я взагалі ніколи не користувався ВКонтакті. Діти мої користувались, я ніколи не користувався. Ну, мені не було потрібно. Пане Олександре, зараз ви здебільше говорили про
такий загальнодержавний от ефект, якщо говорити про українських інтернет-провайдерів, наскільки багато проблем їм створило це рішення, наскільки складним для них буде виконання його? Ну, це залежить, ще спочатку немає закону, тобто потрібен бути закон, потрібен бути порядок цього виконання. Тобто зараз ще, ну, це все на якомусь такому рівні, ну, навіть аматорському. Тобто хтось виконує так, хтось не виконує, хтось... Цей указ, він не є обов'язковим для виконання громадянами, він є приватними фірмами, він обов'язковий для виконання державними структурами, тобто органами державної влади. Оце указ президента. Потрібен закон Верховної Ради. Як він буде виписаний, як він буде прийнятий, це теж небезпека. Чому? Тому що зараз багато людей спробує скористуватись цим і протащити такий закон, щоб мати можливість блокувати не тільки ВКонтакті, а ще й український сайт. І тут ви бачите головну небезпеку, так? Ну, не головну, але це теж небезпека. Тобто ми маємо декілька ризиків, які, і ми не маємо з цього ніякого зиску, з виконання цього рішення. Тобто його не буде, цього зиску. Ну, от депутати, яких ми запитували у нашій студії якраз таки про зиск, вони говорять, що санкції стосуються громадян, тобто кожен, ні до кого санкції не будуть застосовуватися, а от саме до російського капіталу, який не зможе заробляти в Україні. Чи дійсно це так? Чи дійсно унеможливлюється? Не можна дорівнювати економічні санкції і блокування. Тобто ми повинні були заборонити платити Яндексу гроші. І це... Заборонити вести господарську діяльність? Так, заборонити вести господарську діяльність. І заборонити давати там рекламу, таке інше. Тобто це ми повинні були зробити. Саме українським, так, і це зробили по відношенню до 400 юридичних осіб у цьому указі. Але на 200 чи 300 сторінок указу є три абзаци про це блокування. І це не економічні санкції, вони не є персональні. Санкції повинні за законом бути персональними. Чи до юридичної, чи до фізичної особи. Це не є економічні санкції. От прихильники також цього рішення вказують на неконкурентне становище українських інтернет-сервісів, яке склалося впродовж довгих років. От це рішення, воно створює якісь привілейовані умови, чи дає воно поштовх для розвитку українського сегменту? Ні, тут є такий міф, що нібито російські ресурси колись там здемпінгували ціни на українську рекламу. І заполонили рекламу. Весь наш інтернет. Міф. Це міф. Дані, історичні дані про ціни на рекламу доступні. Багато ресурсів існують ще з 2000-х років, вони можуть порівняти ці дані. Це міф. В українському інтернеті, і не тільки в інтернеті, навіть у телебаченні, реклама коштує в 10 разів дешевше, ніж в Росії. Чому? Тому що купівельна спроможність людей менша. Тому що людей менше, взагалі ринок менший. Тобто це проблема не того, що у нас присутні. Тобто не варто порівнювати, так? Це так. Ціни на російському ринку. Створити українську соціальну мережу зараз неможливо, бо немає. Соціальна мережа потребує 100 мільйонів користувачів для того, щоб вона існувала. Сьогодні вже ведеться збір підписів. От, тобто мінімуму ми не наберемо, так? Ні, дивіться. У України був шанс створити і там свій месенджер у 2000-му, і соціальну мережу там у 2007-2008-му. Але політика держави дуже несприятлива до українського бізнесу. Дуже. І це не проблема ВКонтакті чи Яндексу, це проблема нашої держави. Ми душили ці ресурси, ми видалили з країни усі ресурси user-generated content, тобто там, де самі користувачі продуктують контент. Чому? Тому що ми дуже піклувалися про там порнографію, авторські права і таке інше. Це гарно, що ми піклувалися. Але ми з водою випуснули дитину. Україна не створила ні одного інтернет-ресурсу такого світового значення. І це при тому, ще, що наших айтішників називають одних з кращих. Так, і це ще потрібно повчитися, мати четверте місце з програмування у світі і не створити ні одного ресурсу. Пане Олександре, а такі рішення, вони не створюватимуть додаткових можливостей для українських айтішників?
Ну, я ще раз кажу, що проблема українських айтішників не в Яндексі і не в ВКонтакті. Проблема українських айтішників в нашій державі. Тобто нам потрібно в своїй державі упорядкувати це і зрозуміти, що якщо ти не годуєш свою армію, то ти годуєш чужу. Це не тільки про армію, це про IT, про будь-який бізнес, про будь-що. Якщо ти не вирощуєш сам, то ти будеш платити комусь. І ми усі за це заплатимо. Хотілося б також запитати вашу думку стосовно комп'ютерної програми, яка не є інтернет-сервісом, але чимало запитань навіть в урядовців сьогодні виникає. 1С бухгалтерія. Так. Да. Дивіться, тут потрібно з'ясувати, що є таке 1С. Тобто сам 1С – це тоненька прослойка, яка виконує код язика 1С, мови 1С. Зверху над нею є конфігурація. Це 80 чи 90% коду, який створений на Україні. Це просто мова програмування. Якщо ми зараз, ну і перевірити, чи вона відправляє кудись якісь дані, чи ні, це не дуже складно. Не дуже складно. Вчора там на прес-конференції представник ННС показував сертифікат український, що 1С можна використовувати не тільки в державних установах, а навіть там, де використовується держтаємниця. Тобто, і цей сертифікат не виданий за часів Януковича. Навіщо ми це робимо? Ну, потрібно просто розібратися. Якщо ми хочемо не мати фінансових стосунків з 1С російським, то це можна зробити. Але що ми зараз робимо? Фактично це на 80 чи на 90% це український продукт. Та версія 1С, яка працює на Україні. Ну, тобто санкції до українського продукту де-факто. Ну, фактично це так. Так, він називається 1С. Так, можливо, ми сплачуємо якесь роялті за це. Але сама система, вона будується на Україні. 500 компаній підтримує користувачів. Декілька компаній цю конфігурацію створює. Навіть раніше було декілька українських конфігурацій. Я не знаю зараз скільки. Навіть раніше їх було декілька. Тому що сама 1С – це не те, до чого ми звикли. Сама 1С – це тоненька така штучка. Платформа, так? Так, це інтерпретатор з мови. Фактично. Сервер 1С. Пане Олександре, ваша позиція як експерта і фахівця галузі зрозуміла. От як ви сприймаєте суспільне сприйняття от цього факту? І от, зокрема, критика щодо наступу на свободу слова та свободу вибору джерела інформації має підґрунтя, на вашу думку? Дивіться, дуже складно я це сприймаю. Навіть люди, які... ну, у мене багато знайомих. Навіть люди, які зі мною гарно знайомі, і я їх вважав такими ліберальними, демократичними, вони можуть приймати емоційні рішення. Я просто прошу відкинути емоції, звернутися до справжніх спеціалістів, до експертів і з'ясувати, що ми повинні робити, а що ні. Що нам на користь, а що ні. Бо ми маємо більші ризики і більші... Тобто ми не можемо їм нанести більшу, як це українською, шкоду, так. Ми не можемо їм нанести більшу шкоду, ніж собі, приймаючи такі рішення. Тобто ми собі нанесемо шкоду більше, ніж їм. Яка ж це війна? Де співвідношення, що ми маємо і що ми втрачаємо. Чи етично сьогодні проводити паралелі між Україною та, приміром, Північною Кореєю чи Китаєм, в якому знаємо заборонений Фейсбук, адже ми все ж таки є воюючою країною? Дивіться, я пояснював якось, чому існує у Сполучених Штатах перша поправка до Конституції про свободу слова. Навіть вчора один професор розповідав, що в Сполучених Штатах навіть заборонено говорити про те, що можна обмежувати свободу слова. Не тільки обмежувати, а навіть це говорити. Дивіться, науковою мовою це звучить так, що між правом на життя і правом на свободу слова є
не можу українською, є устойчива положительна кореляція. Да? Це не означає, тобто що вони одне залежить від одного. Ні, це не означає, що одне залежить від одного. Але це означає, що статистично доведено, що якщо ми не маємо права на свободу слова, то ми колись потрапимо у пастку. Це статистично, це не витикає одне з одного. Це статистично доведено. І от про це варто пам'ятати. Я вам дуже дякую за цю розмову. Олександр Ольшанський, експерт у сфері інформаційних технологій, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.